Шановні друзі, вітаємо у відділі сучасного мистецтва Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана на відкритті виставки пам'яті видатного чернігівського художника, заслуженого чернігівського художника України Євгена Павлова. Для мене особисто я відкрив собі Євгена Павлова через його монументальні твори. Вперше, не так склалося, познайомився детально з його творчістю саме через мозаїку материнства, яку спільними зусиллями активістів та художнього музею було збережено після демонтажу з пологового будинку. Відтоді, глибше познайомившись з творчістю майстра, проникся відчуттям його такої небагатозадачності, це якесь таке слово дуже технічне, але побачив, наскільки він гарно працював у різних стилях, наскільки він добре відтворював різноманітні і риси людські, і інтер'єр, і дивлячись на його роботи, відчуваєш себе присутнім в тій обстановці, наприклад, відчуваєш, що ці художники, які зараз зображені на полотні за мною, вони тут з нами. І це дійсно, сьогодні ми намагалися відтворити стилізовану майстерню художника. І, звичайно, на основі робіт з фондової колекції і ті, які зберігаються в основному фонді художнього музею, ті, які на тимчасовому збереженні передала родина для експонування, на основі робіт Євгена Павлова ми хотіли сказати слова вдячності всім художникам за їхню працю, за те, як вони відтворюють для своїх і сучасників, і майбутніх поколінь навколишній світ та зберігають його в своїх роботах. Для представлення виставки я запрошую куратора виставки Олену Пісяченко. Будь ласка. Шановні друзі, ми дякуємо, що ви до нас прийшли, і саме до майстерні художника. Адже саме у майстерні художника зароджується мотив, зароджуються сюжети, зароджується та таїна, яка потім стане на папері і на полотні. Колись у 1988 році мені довелось у складі наших поважних наукових співробітників побувати саме у майстерні художника, у майстерні, яка і зображена у нас у картині «Ранок». Справа в тому, що колись ми дуже багато ходили до Євгена Павлова. Ця людина була не просто унікальна, живописець і графік. Він мав енциклопедичні знання. І коли ми приходили на відбір, дивитися, які роботи він пише, він завжди дуже багато розповідав, завжди дуже багато з нами спілкувався. І виникло таке питання, що ж показати? Що показати? Тому що, як сам автор казав, що скрипка повинна грати, так і роботи повинні працювати, жити в експозиції. І дійсно, роботи Євгена Федоровича завжди присутні у нас в експозиціях. І він різноплановий, і він одночасно впізнаний, як графік і як живописець. Твори, які представлені на нашій виставці, майстерні художника, як виставка, це твори, які йшли з ним упродовж життя. Дуже цінний автопортрет 1961 року. Це ще тоді, коли Євген не закінчив Республіканську художню школу у Києві. Прекрасні натюрморти, дуже багато начерків, які доповнюють і розповідають про той титанічний ту працю, яка слугувала до написання великих творів. Свою роботу у майстерні автопортрет із колегами, як називав сам Євген Федорович, він розпочав ще в 1998 році. Саме ці начерки і ескізи нам розповідають про ґрунтовну роботу до написання твору «Сонячний серпень». Треба сказати, що у жанровому розмаїті дуже багато портретів у автора. І ви бачите портрети, які виконані у техніці пастелі і олії. І дуже багато натюрмортів із дитинства.